утриматися та захопити ще більшу частину світових ринків. Такої допомоги нині очікують від влади, каже виробниця весільних суконь Катерина Марковська. Та додає, спеціальна державна програма компенсації участі у міжнародних виставках дуже б їм допомогла. Якщо це фінансувати за допомогою держави, так як це роблять інші держави, наприклад, Туреччина своїм виробникам, які їдуть на виставку, там до 90% компенсує. Наші виробники змушені їздити за свої кошти. Ці кошти вони могли би тут залишити в державі, могли би збільшити рівень працівників, покращити їм умови, закупити якесь обладнання, яке би було більш конкурентним ще з іншими державами, які їм допомагають, і збільшити виробництво набагато. Виробник дитячого одягу Едуард Марчук виділяє три проблеми, які вони сподіваються вирішувати разом із владою. Відтік робочої сили потенційних наших працівників, колег. Друге – фінансування. Доступне фінансування, тобто недорогий фінансовий ресурс для того, щоб ми могли створювати конкурентну продукцію. Третє – інформатизація і, можливо, підтримка маркетингу чи рекламування нашого внутрішнього виробника. Вперше за останні 5 років влада починає ставати більш відкритою до бізнесу, вважає бізнес-консультант швейної галузі області Дмитро Василенко. На початку було враження, мені здається, в бізнес сприйняв це як ще одні чергові збори, але насправді потім, коли зрозуміли, що дійсно є бажання щось змінювати, почалось активне обговорення, і я думаю, що буде конструктивні результати. Раз на місяць зустрічатися із представниками бізнесу, що працюють у різних галузях промисловості, обіцяє голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет. Сьогоднішньою зустрічю ми розпочинаємо серію зустрічей з представниками бізнесу, тому що має бути дійсно справжнє партнерство влади і тих, хто виробляють певну продукцію в нашій області. Основне питання – познайомитися, почути про основні проблеми, які є на сьогодні, і започаткувати такі зустрічі, щоб, по-перше, отримати інформацію про те, в чому треба допомогти, а потім, зустрівшись, прозвітувати з кожної зі своїх сторін, що ми зробили, і, можливо, почути нові проблеми, які виникли за цей проміжок часу. За моєї пам'яті, це вперше керівництво області зустрічається з легкою промисловістю. Я дуже сподіваюся, що хоча б раз на квартал буде така зустріч. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.